Отже, ми завершуємо цей формат. Я вас вітаю усіх з тим, що цей формат робиться вперше в Україні. І, тобто, мова йде про те, що ми агітуємо кандидатів, а не вони нас. Сунувся Балога Іван Іванович, член політичної партії «Єдиний центр», проживає в місті Мукачеві Закарпатської області. Судимість відсутня, самовисування. Вовкунович Василь Васильович, проживає в місті Берегово Закарпатської області. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Конкін Руслан Валентинович є сьогодні, так? Висування від радикальної партії Олега Ляшка. Він більше про себе розкаже. Костьо Федор Федорович є сьогодні. Патик Ігор Ігорович. Немає його сьогодні. Петрушка Іштван Шимонович. Шалемба Михайло Іванович. Теж нема. І Ярина Євгеній Віталійович. Представник. 8 чоловік. З них четверо або представників, або, власне, довірених осіб прибули на сьогодні. Це нормальний, хороший результат. У мене такі ключові задачі, як подолання корупції, пришвидшення інтеграційного процесу. Це не у всеукраїнському рівні, а на місцевому рівні. Тому я маю висвітлено. У мене є покращення автошляхів Виноградівського району, в першу чергу, по селам. Це сміттєвої кризи, що у нас коїться в районі з півроку. Така проблема вже вирішення питання. Мої ключові моменти збігаються також із партійною програмою, тобто основна вимога – це вступ в НАТО, нагальне питання, тому що є безпека для нашої країни зараз наразі. Друге питання – це децентралізація влади, це більше повноважень на місцях. Ну, третє питання – це національне меншинство в регіоні. Чому я вирішив допомагати Євгенію Віталійовичу? Тому що я знаю цю людину як підприємця, ділового, рішучого чоловіка, який приймає, я рахую, хороші рішення швидко і старається їх виконувати на користь людей.